індивідуальна освіта – це поєднання роботи і навчання, коли молодого спеціаліста навчальний заклад готує разом з підприємством. Компанія визначає потрібні їй спеціальності і замовляє вишу. Саме така співпраця вже почала налагоджуватись у Смілянському фаховому технологічному коледжі та ПрАТ МХП. Індивідуальна освіта – це нова форма навчання студентів, при якій вони значну частину часу працюють на підприємствах, тобто навчання наближене до виробництва. Останніми роками на виробництві утворився дуже великий дефіцит кваліфікованих працівників. І якщо говорити про попередні періоди, не особливо цікавилось виробництво, бо були ще роботоздатні ті кадри, які працювали багато років, зараз з'явився вакуум. І оцей вакуум заповнюють практично наші випускники. Ну, для того, щоб вони швидше входили в роботу на конкретному підприємстві, бажано, щоб вони, навчаючи ще в закладі, вже отримали безпосереднє розуміння, що це за підприємство, яка там техніка, які особливості обслуговування, там, ремонту і інші ці аспекти діяльності майбутньої своєї на цьому підприємстві. Не все внормована форма навчання нова. От. Традиційно ми знаємо, як вчити, а це треба навчання у нас поєднати із їхньою присутністю на виробництві. Тому організаційних питань дуже багато, це треба все виконувати у тісній взаємодії із представниками виробництва. І тут я повинен подякувати МХП, холдингу МХП «Миронівський хлібопродукт», і, зокрема, фахівцю, який займається цим питанням, Азєвій Єліні, за те, що на достатньо високому рівні проводиться ця робота і ця взаємодія. І для нас дуже важливо і приємно те, що кожен наш студент, який потрапив на те підприємство, має свого наставника. Ті наставники буквально опікуються ними протягом робочого часу. Більш того, у них є куратор, який займається питаннями їхнього побуту, значить, там, спорту і так далі, і тому подібне. От, тобто дозвілля ще організовують їм там. І це все виглядає, ну, я б сказав, дуже перспективно. Смілянський фаховий технологічний коледж фактично став учасником пілотного проєкту. Адже впровадження дуальної освіти – явище доволі нове і робляться лише перші кроки. Тож на базі закладу днями відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Актуальні проблеми формування освітнього середовища дуальної форми навчання». У конференції взяли участь партнери ПрАТ «Миронівський хлібопродукт», учасники формування освітнього процесу від коледжу, завдяки яким вдалося організувати навчання у дуальному форматі. Також були присутні делегації з Вінницького фахового коледжу НУХ та з Одеського фахового технічного коледжу ОНАХТ. На даному етапі ми зібралися на цю науково-практичну конференцію, щоб визначити шляхи подальшого покращення цієї роботи, оскільки, ще раз повторюся, законодавчої якоїсь нормативної бази практично не існує. Сам факт вже є такої навчальної діяльності, і яким чином нам треба хоча б на рівні між Миронівським продуктом і нашим закладом якби укласти план подальшої дій, правила гри, якісь, можливо, суто технологічні процеси налагодити взаємодії. І от тематика цієї науково-практичної конференції присвячена цьому. Оскільки актуальне питання, то до нас приєдналися представники Вінницького політехнічного коледжу, вони є учасниками цієї конференції, до нас приєднуються онлайн представники Одеського коледжу, який теж цікавиться цим питанням. Ну, повинен бути представник Національного університету харчових технологій, який теж починає роботу з освоєння дуальної форми здобуття освіти. Наразі Смілянський коледж знаходиться в 30 закладів України, що розпочали впровадження дуальної освіти. Тож дуже вдячні за таку співпрацю ПрАТ «Миронівський хлібопродукт», які взяли на себе складне завдання забезпечення виробничого компоненту дуального навчання студентів коледжу. Непосредственно, звісно, ініціатор – це компанія, це наші руководителі, які розуміють, що це не проєкт, це місія –
компания по педагогико-воспитательной работе молодежи с непосредственным вкладом в практические знания, умения и навыки. Потому что в первую очередь, когда приходит к нам молодой специалист на предприятие, и мы видим разницу в той теории, да, в том оборудовании, в тех мастерских, которые готовят ребят, и непосредственно у нас в производстве, то это колоссальная разница. Поэтому очень важно работать в тандеме. Дуальная форма обучения, она выгодна для всех трех сторон. На три стороны, прежде всего, это работодатель мы, это учебное заведение, с которыми мы сотрудничаем, и, конечно же, это студент. Студенты после того, как они прошли дуальную форму обучения, они становятся действительно частью коллектива, частью большой семьи и непосредственно уже относятся с любовью к этой профессии, с желанием внедрять новые технологии, проявлять себя, потому что для ребят создаются все условия. Помимо практических знаний профессиональных, они, конечно, развивают еще свои и личностные качества, или как их называют сейчас, софт-скиллы. Для нас очень важно, чтобы студенты к нам приходили и видели те мощности, те инновации и тот открытый коллектив, который готов вкладывать в них. Потому что работа с наставниками – это тоже часть работы в дуальной форме обучения. Я очень благодарна и своим коллегам, которые в агрохолдинге работают, за их профессионализм и за их желание работать з молодежью. Переваг у дуальної формі освіти більш ніж достатньо, зазначили доповідачі конференції. Наголошували, що МХП та СТФК у рамках проєкту дуальної освіти забезпечують якісну підготовку та надають конкурентні переваги студентам. В кінці даної форми навчання студент отримує і повноцінне місце роботи, і хорошо оплачуваємий труд. И остается работать в рамках Украины. Более того, для них еще огромный плюс, когда они приходят к другому работодателю, часто спрашивают опыт работы у молодого специалиста. А так он показывает трудовую книгу и имеет уже опыт работы на таком крупном предприятии агрохолдинге, как мы МХП. Поэтому это тоже один из плюсов и преимуществ, прежде всего, для студентов. Для нас очень важно сотрудничать с учебными заведениями и не просто для себя воспитывать и обучать молодое поколение, но и показывать им, что они нам нужны. Соответственно, и мы нужны им. Огромный еще плюс в такой совместной коллаборации – это то, что дипломные работы ребята пишут по тематике и проблематике той птицефабрики, на которой проходит дуальную форму обучения. Это очень важный момент, потому что это еще больше вовлекает их в процесс обучения и освоения своих практических знаний, и тем самым повышает их рейтинг в учебном заведении, потому что при защите дипломных работ, на которую обязательно приглашает нас учебное заведение как представители работодателя, и нам гордо, и ребятам гордо, что она действительно практична, и они действительно работают над реальной проблематикой, и не просто защищают, а еще и внедряют вот эту свою дипломную проекту в жизнь. Дуальна освіта – це певний виклик і для закладу, що навчає студентів. Адже всі програмові матеріали теж треба грамотно поєднати з практичним досвідом, що отримують здобувачі освіти на виробництві. Заступник директора Людмила Ляшенко поділилась прийнятою у коледжі концепцією впровадження елементів дуальної форми навчання, окреслила переваги такого навчання та проблеми, що виникають у ході впровадження. Со Смілянським коледжем і Мироновська птицефабрика цей проєкт внедряється вперше, і студенти 15 человек автоматизированных систем управления производством пришли, да, действительно, впервые. И очень большой труд был проделан по подготовке программ обучения, которые как раз и направлены на стыковку теории и той практики, которую они получают у нас на производстве. И это очень большая заслуга преподавателей спецдисциплин
и наших сотрудников, руководителей данного направления, которые как раз между собой и смотрели, что есть в теории и как это погрузить в практику. 15 студентів коледжу – майбутні фахівці з автоматизації виробництва, що навчаються за дуальною освітою, вже 2 місяці працюють на виробництві МХП у селі Степанці. Вони дуже задоволені можливостями, що перед ними відкрились. Чудовий колектив, надають всі завдання. Тобто перед завданням ми складаємо функціональні схеми, розмовляємо про них, потім вже дають практичні навички. Тобто ми складаємо щити, підключаємо саме програмовані реле, навчаємося, як програмувати реле саме вже в безкоштовних програмах, тобто Oven Logic, саме Oven FR114, PR200, їх підключаємо вже до двигунів, до датчиків, ознайомлюємося з датчиками, все підключаємо, працюємо вже як інженери, але в нас посада молодший фахівець, тобто вже ходимо, допомагаємо нашим наставникам вже на заявках, які саме встановлюють, калібруємо ваги та всю саме інформацію, яку надають, та допомогу вказуємо. Тобто повністю вже як інженери працюємо на даному підприємстві. Які умови вам надали і чи є оплата праці ваша? Так, звичайно, обов'язково оплату. Оплату нам дають мінімально, тобто 7 тисяч гривень, це ставка, мінус 20%, 5600. Тобто умови проживання нам видали квартири, квартири в чудовому стані, чудовий ремонт. Саме надають харчування одноразове, саме за 1 гривню. Тобто надають перше, друге, компот, а далі ти вже саме собі вже береш, скільки тобі потрібно. Тобто за додаткову плату також. З приводу житла, житло круте, саме все надають: мікрохвильова, холодильник, ліжка, обігрів, дуже тепло, тобто все дуже круто. Та й їхні саме службові вже автобуси прямо до під'їзду, ну, так би мовити, до зупинки під'їжджають. На виробництвах МХП також чекають і молодих спеціалістів інших профілей діяльності. Тож в рамках всеукраїнської науково-практичної конференції провели нетворкінг представників ПРАТ МХП зі студентами 3-4 курсів коледжу спеціальностей маркетинг та галузеве машинобудування. Під час зустрічі студентам було поставлено ряд інтерактивних завдань, де вони змогли проявити свою творчість та креативність. Здобувачами освіти було представлено багато цікавих та неординарних ідей. Це був перший крок залучення ще нових студентів цих спеціальностей до дуальної освіти.